партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 10 листопада 1483 року народився реформатор церкви, засновник протестантського руху Мартін Лютер. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 10 листопада буде хмарно, з проясненням вночі, без опадів, день, часом дощ. Вночі та вранці місцями туман, температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 9-14 тепла. У Тернополі 10 листопада буде хмарна погода з поясненнями. Вночі без опадів, день часом дощ. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла. Вдень 11-13 тепла. 10 листопада за народним календарем Параскеви. Говорили, якщо у цей день сонячно, то і зима буде теплою. Якщо ж хмарно, чекати морозів всередині грудня. Я ж бажаю всім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.